Острозька академія за 5,5 років навчання стала для кожного з них другою домівкою. Тут вони знайшли близьких друзів, колег та навіть коханих людей. Сформували ціле покоління нової української еліти. Бо ми сьогодні дали для України цілу когорту українських інтелігентів, справжніх українських інтелігентів. Випускники Острозької академії – це особлива діаспора з особливими моральними якостями. І мені хочеться думати, що цей випуск буде ще краще, ніж попередній. Давши обіцянку випускника, понад 200 ще вчорашніх студентів сьогодні стали магістрами Острозької академії, яка, за їхніми словами, привила їм моральні цінності. Хочеться подякувати академії, звичайно, за той великий вклад, який вони зробили в нас, як в особистості. Дали нам не лише хороші знання, а що найважливіше в теперішньому світі – це моральні якості. В цьому академії немає рівних всій Україні по всьому світу. Я щиро пишаюся тим, що я випускниця Острозької академії. Сьогодні наших градуантів вітали ректор академії Ігор Пасічник, шановні гості університету та батьки. Також щирі побажання для усіх висловив магістр релігієзнавства Олександр Чорний. В першу чергу це віру в себе, друге – плекати в собі відповідальність та не бути байдужими. Це саме основне, як на мене, це запорука успішності їх, як особистостей, та країни в цілому. Наталія Веляник, Леся Касіяненко, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.